17:00 на годиннику в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго вечора. У всіх 14 пробах прибережно-захисних смуг поверхневих вод річки Південний Буг та Плоска виявлено забруднення. Такі результати оприлюднила Державна екологічна інспекція. Про це повідомила начальник відділу зв'язків із громадськістю та ЗМІ Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області Наталя Сологуб. Фахівцями інспекції було здійснено обстеження прибережно-захисних смуг річки Південний Буг та Плоска. Проведений відбір проб поверхневих вод річки Південний Буг в місцях впадіння річки Мшанець та річки Плоська на території Хмельницького та Летичівського районів. За результатами досліджень було виявлено перевищення хімічного споживання кисню у всіх 14 пробах, що свідчить про те, що наші річки забруднені і вимагають очищення, проведення відповідних заходів для їх очищення. Нагадаю, 3 липня на річці Плоска, яка впадає у Південний Буг, зафіксували загибель риби. Причиною – недостатній вміст кисню у воді, розповідає Наталя Сологуб. Що стосується річки Плоської, то за результатами досліджень було виявлено перевищення хімічного споживання кисню у річці Плоській ближче до місця впадіння у річку Південний Буг по вулиці Геологів зі сторони ринка Ранковий, що склало вміст кисню 2,9 при нормі 4. І при впадінні в річку Південний Буг вміст розчинного кисню в воді склав 1,9 також при нормі 4. Що може говорити саме про те, що внаслідок нестачі кисню і відбулось саме загинули водні живі ресурси. «Укрпошта» з наступного року не буде доставляти пенсії, якщо Кабінет міністрів не виділить на це більше грошей. Тариф не змінювалися останні 15 років. Генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський каже, щоб владнати це питання, є час до вересня. Що на це відповіли в уряді, Дмитро Грінченко розкаже. Листонуша Надія Приходько розносить пенсії в селі Смяч. Це північ Чернігівщини. Жінка розказує, раніше працювала в одному селі, а після реформ в Укрпошті за нею закріпили 5. І тепер за день обходить 1,5-2 сотні дворів. Приносить гроші, газети та різний крам. В основному беруть олій, вермішель, консерву, конфети, печені, все, порошок, мило. Платять Надії Приходько 3,200, які зараз тарифи на доставку пенсії жінка не знає. Каже, якщо наступного року пенсії не носитиме, люди ображатимуться. Якщо на карточку, то це ж треба ставити чи банкомат, чи просити когось, аби хтось їхав та знімав гроші. А так ми їм приносимо, у них гроші на руках, вони куди їм треба, туди й витрачають. І розподіляють. Надія заходить в хату Лідії Ворушило. Жінка саме білить піч. Каже, із хати виходить хіба в сусідню крамницю, а з села не виїжджала років 10. Скоро вже залавки мені дадуть, а не то. Мені ж вона у двор принесе і каже, пожалуйста, нападе гроші. А я куди пойду? І вона ж мені не обдурює. Мені карточка не треба, мені хай поштарка носить і що. Генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський написав відкритого листа прем'єр-міністру. Говорить, тарифи на доставку пенсії не мінялися з 2004-го. Нові два міністерства – інфраструктури та економічного розвитку – затвердили в листопаді 2017-го, а Міністерство соціальної політики не підписало. Виходів із ситуації говорить два. Перший – Мінсоцполітика таки підпише тарифи, другий – такий. Давайте просто винесемо це на відкритий тендер на ринок, і нехай ринок скаже, скільки ця послуга коштує. Ми готові прийняти участь в прозорих, чесних тендерах на послугу доставки пенсій. Що відбулося попереднього року? Збитки по доставці пенсій – мільярд. Тобто ми взяли 400 мільйонів нормальної прибутку, зазнали мільярд збитку, отримали 500 мільйонів збитку в компанії. Віце-прем'єр Павло Розенко каже, час вирішити проблему ще є шляхом перемов. За доставку пенсій сплачують 2,5 мільярди. І збільшення суми, говорить віце-прем'єр, ставить під питання підвищення пенсій. Бо на доставку та самі виплати фонд має ті самі кошти. Ми не можемо сказати чітко, наскільки він є об'єктивним, завищеним він, заниженим, і що все тариф складає «Укрпошта». Я думаю, що жоден уряд, який би він не був, не допустить того, щоб пенсія українським пенсіонерам отримувалась. Торік у схожій ситуації «Укрпошта» і Пенсійний фонд дійшли згоди. Компанії компенсували 500 мільйонів на покриття збитку. За словами директора, суми вистачило на півроку. Дмитро Грінченко, новини.
Рух транспорту частково обмежить цими вихідними у Хмельницькому. Завтра, 13 липня, з 9:30 до 17:00 перекриють рух на об'їзній дорозі від перехрестя автошляху у напрямку Кам'янець-Подільського до перехрестя автошляху у напрямку станція Богданівці. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. Рух транспорту буде обмежено у зв'язку з проведенням відкритого чемпіонату України у командній гонці, гонці «Критеріум» третього туру фіналу та всеукраїнських змагань у груповій гонці з велосипедного спорту на шосе. Виставка у жанрі «Ню» харківського фотографа Арсенія Глинського «Дотик» відкрилася у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтв. Експозиції із 44 світлин присвячена красі жіночого тіла та Дню фотографа, який святкується сьогодні. Це доволі складний жанр, тому що фотограф і модель потрібно, щоб людина оголилась і повинна була бути певна довіра і певна ідея. І мені подобається взагалі автор, його роботи, його як сама виставка і серія, тому що дійсно гарне технічне виконання, крім того, шикарна композиція і світове, тіньове, і світлове рішення. Тобто фотографії досконалі. Так розповідає про експозицію «Дотик» Арсенія Глинського хмельницький фотограф Костянтин Жданов. І про нюанси нью фотосесії додає. Доволі важка зйомка. Ну, по-перше, потрібно, щоб це було відповідне якесь місце чи студія, щоб ніхто не заважав, щоб не було сторонніх очей. Ну і, звичайно, спочатку має бути ідея, що ви робите, а після цього вже саме технічне виконання. Ну і насправді небагато моделей, які можуть працювати оголеними. Анатолій Іванов каже, тема цікава, але сам у техніці ню мало працював, тому що це специфічна зйомка. На його думку, є різниця між фотографами вітчизняними і зарубіжними у такій роботі. Українські фотографії в стилі ню присутнє поетичне удохотворення. Оспівування жінки в основному. Припустимо, у Польщі я знайомий з фотохудожником. Там більш реалістичні фотографії. Вони не настільки поетично оспівані. Ось особливість наших майстрів. Оспівування поетичне прекрасного жіночого тіла. Багато віків художники оспівали прекрасне тіло не тільки жінки, а й чоловіка. Я не бачив фотографів українських, які займаються оспівуванням чоловічого тіла. За словами Анатолія Іванова, те, що повинен передати художник, індивідуально для кожного фотографа. Навіть не одній і тій самій виставці, скоріш за все, глядачі побачать різні погляди того ж самого автора. Головне – не переступити певну межу. Стиль ню все-таки відрізняється. Стиль ню дуже відрізняється від стилю еротичної фотографії. Ось цим не перейти цей рубіж, який називається еротикою. Взагалі в стилі ню потрібно вміти стриматись у цьому бар'єрі. Цікаво сприймаються роботи ню, коли автором жіночої фотографії є саме жінка. Жіночий погляд, він трошки інший. Хмельницький фотограф Сергій Аніськов також працює зі стилем ню. Стиль ню він важкий, тому що це завжди якась певна грань, це є психологія, це певні домовленості, це є певні етапи. Гарно представлена, це гра якраз світу і тіні. Я сподівалася, що вона буде менше відвертою. А так вона якби досить таки відверта, але дуже гарна. Бачу, якби професійне посвітло, дуже цікаво. Переглянути фотовиставку «Дотик» можна до 28 липня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини. Кубок чемпіонів світу з футболу серед команд U20 сьогодні був у Красилові. Його вранці привезли у спеціальному кейсі на юнацькі змагання з футболу «Кубок дружби». Перший віце-президент Української асоціації футболу Вадим Костюченко повідомив, ФІФА передала Кубок Україні і тепер він буде знаходитись у Києві в асоціації футболу. За словами першого віце-президента, це найвища нагорода для українського футболу часів незалежності держави. Наразі сюжет готується до ефіру, більше дивіться о 18:30. Це була остання інформація цього випуску. Знаходьте новини на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!